Ну а далі залучаємо до ефіру Вадима Денисенка, це директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю. Експерти і керівництво НАТО не бачать зараз у Росії сил атакувати держави Північної і Східної Європи, ну, крім України. Про це сказав заступник генсека НАТО Мірча Джоане. Як ви думаєте, чи було взагалі у планах Росії рухатися далі в Європу? Ну, в Європу ні, безумовно, у них немає зараз ні сил, ні можливостей. Чи плани були такі, це вже інше питання, але попри все, їх не можна вважати повними ідіотами, і вони не збираються станом зараз воювати із європейцями. Вони не збираються зараз воювати з НАТО, тому що вони розуміють, що якщо вони на рік застрягли в Україні, то в НАТО їм взагалі нічого не світить. В принципі, єдине, що вони теоретично могли б робити, і те, що вони, напевно, пробують качати країни, які знаходяться в Європі, я маю на увазі, перш за все, Молдову і, перш за все, Косово, для того, щоб спробувати спровокувати там певні воєнні конфлікти, для того, щоб європейці змушені були, для того, щоб ці країни стали такою собі розмінною монетою в переговорах між Росією і європейцями. Станом на зараз для нас великий позитив те, що саме Україна попередила Молдову, і саме зараз Молдова починає готуватися до теоретично можливих провокацій. Відносно Косово і Сербії, тут росіяни явно переоцінили свої сили, і поки що розкачати історію хоча б локального конфлікту на кордоні Косово і Сербії їм не вдається. Ну, до речі, хто точно не відчуває себе в безпеці в Європі, це Польща. І Анджей Дуда, він закликав створити більше складів з озброєнням на випадок агресії на східному фланзі НАТО. Скажіть, будь ласка, чи дійсно потрібно зараз там таке посилення? І як це може вплинути на ситуацію у нас? Ну, в принципі, ми повинні розуміти, що Польща старається по максимуму переозброїти свою армію, по максимуму отримати новітнє озброєння в період цього конфлікту. Вони справді передають нам достатньо багато зброї, передавали нам достатньо багато потужностей, але паралельно з цим вони пробують весь час заміщувати ці потужності більш новою, більш сучасною зброєю. І тому, власне кажучи, Польща, судячи з усього, вона прагне стати одним із ключових регіональних лідерів в Центрально-Східній Європі, а лідер ніколи не може бути з поганою собою армією. Тому, власне кажучи, вони, судячи з усього, вони приймають рішення для посилення своєї армії, для того, щоб справді стати ключовим гравцем в Центрально-Східній Європі, як мінімум. Ага, тобто це не пов'язано з тим, що вони насправді вірять, що Росія може піти на них, так? Ну, дивіться, виключати ніколи нічого не можна, але попереджений, значить, підготовлений. Тому в даному випадку вони грають на випередження. Джо Байден, до речі, відвідає Польщу. Чого Україні чекати, на вашу думку, від цього візиту? Чи будуть якісь гучні новини? Ну, я не знаю, чи будуть якісь гучні новини. В принципі, завжди хотілося б, щоб вони були. І зараз ми чекаємо, в принципі, політичного рішення про літаки, але думаю, що в даному випадку важливіше для нас це те, що Польща є одним з ключових партнерів Сполучених Штатів Америки, точно так, як Україна. Польща є в даному випадку країною, яка вкрай зацікавлена в посиленні військового потенціалу України. І тому я думаю, що тут будуть піднімати, це точно будуть підніматися питання про постачання зброї в Україну і про посилення польської армії, зокрема. Тому в даному випадку, з однієї сторони, Польща буде, звичайно, використовувати цей візит для посилення себе. З іншої сторони, я впевнений, що будуть підніматися питання про Україну і будуть підніматися питання про постачання зброї для нас. Щодо ситуації в самій Росії, от наступного тижня, за кілька днів буквально до річниці вторгнення, перед федеральними зборами має виступити Путін. Попри весь символізм, експерти не очікують заяв про мобілізацію чи ядерну загрозу. Занадто дивно, мовляв, було б зараз дратувати своїх же. А про що тоді може йтися, на вашу думку? Ну, з того, що ми зараз бачимо, ми можемо говорити про те, що
Путін буде продовжувати говорити все те, що він говорив до цього. Чогось особливо нового ми не почуємо. Очевидно, буде розказано про приєднання до єдиного государства Абхазії і Осетії. І, власне кажучи, в Лужниках будуть святкувати чергове розширення земель російських і черговий крок до створення СРСР-2. Тому в даному випадку якихось глобальних, серйозних, надважливих заяв, я думаю, що ми не почуємо. Єдине, про що теоретично зараз дехто вважає, що може Путін сказати, це про зміну ядерного законодавства по застосуванню ядерної зброї, для того, щоб таким чином спробувати черговий раз підняти ставки в переговорах з Заходом. Але, чесно кажучи, ну, ці ігри, вони, в принципі, єдине, чим він може піднімати ставки, це ядерною зброєю. Тому не можна виключати, що буде сказано про те, що змінюється це законодавство, але говорити про те, що від зміни законодавства до запуску ракети один крок, ні, цього не можемо говорити. Це безмежна кількість кроків до цього. Видання «The Hill» опублікувало статтю про амбіції Путіна, і там автори заявляють, що російський диктатор, по суті, стоїть перед важким вибором. Йому необхідно або звузити увагу на Донбасі, або ж зосередитись на обороні Криму. Як ви оціните реальні можливості Москви на сьогодні? Чи вірить сам Путін в можливість отримати все? Чи альтернативні плани теж у нього на столі? Я вважаю, що в нього є альтернативні плани. Я, в принципі, завжди... Ну, в принципі, у нас дуже люблять займатися шапкозакидательством. Справді, у них зараз нічого не вдається останні багато місяців. Справді, вони зосередилися на відносно невеликих ділянках фронту на Донбасі. Але в той же час ми повинні розуміти, що у них є достатньо серйозні резерви на цей момент. Як в людській силі, так і в техніці. Тобто, да, вона, можливо, не новітня, але вона є і вона достатньо велика. І плани по широкомасштабному наступу, насправді, я думаю, що ніхто не відміняв. Все те, що ми бачимо із зміною округів Російської Федерації, військових округів, воєнних округів Російської Федерації, остаточне затвердження керівників цих округів говорить про те, що Герасимов, як керівник Генштабу, він продовжує мислити категоріями умовного 24 лютого, коли спробувати зробити великі наступальні операції на півдні і на сході України і спробувати оточити достатньо великі угрупування українських військ. Думаю, що нічого їм не вдасться, але те, що вони розробляють такі плани, я в цьому більш ніж впевнений. І те, що вони пробують готуватись до цього, я в цьому також більш ніж впевнений. Пане Вадиме, я вам дякую за аналітику. Це був Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього.